Ну що ж, 9.18 в Україні, ми продовжуємо працювати для вас. Як і обіцяли, сьогодні у нас в гості прийшов це Даніель Гриньов, організатор проекту «Mushroom», про який ми будемо з ним спілкуватися. Якщо у вас виникають питання, пам'ятайте про те, що ми є в соцмережі ВКонтакті, записані як телекомпанія «М-студія», а також діє пряма телефонна лінія, це 067-441-6633. Впродовж розмови ми приймаємо ваші запитання. Доброго ранку, Даніель, вам. Доброго ранку. Раді бачити вас в нашій студії, вперше з вами знайомому. Як давно взагалі ваша тяга, ваше захоплення до музики, воно почалося? І перейдемо вже до того, як цей проект започаткувався. Ні, треба одразу розповісти глядачам про те, що таке Mushroom. Що це означає, цей проект? У нас ця ідея з'явилася в кінці літа, якраз перед початком осені, коли всі студенти мали зібратися вже в Ужгороді, так сказати. У нас виникла проблема, ну, у хлопців до того, як я почав організовувати, в організаційному плані. Дуже через, так сказати, бюрократію були проблеми з певними будівлями, які потрібно було брати в оренду. І була дуже велика, ну, в фінансовому плані, ну, оплата. Ну, нам було дуже важко спочатку. Ну і одного дня я прийшов, кажу: хлопці, я бачу, що у вас це виходить, і я хотів би вам допомогти в цьому плані, тому що я також дуже, ну, поважаю, так сказати, цю культуру. І більшість наших знайомих, які вже зараз у Європі знаходяться, вони сказали, що такого, як сказати, типічного поняття, як клуби і так далі, вже молодь, ну, це поняття відпадає вже більше. І більше люди тягнуться за більш свободолюбивими місцями, де вони можуть себе відчувати спокійно, де вони можуть себе відчувати вільно і робити те, що вони хочуть. Тому у нас виникла ідея, і назвали це Mushroom, так як в той час якраз була популярна, ну і зараз є популярна гурт «Гриби». Так, і в нас виникло питання, як би нам краще назвати. На даху, коли робили на даху видавництво «Закарпаття», називалося «Rooftop». Потім ми думали зробити «Топ-рум», а потім з'явилося «Mushroom». І ми поставили апостроф посередині, щоб це вигляділо ніби змішана кімната. «Mushroom» вигляділо. І після цього ми зробили першу вечірку, вона у нас була 2 вересня. І до нас прийшло досить багато людей, якщо я не помиляюся, 360 чоловік. Ого, ну це справді багато. Так, і всю осінь у нас приблизно, ну, рекорд у нас був на Хеллоуін, це 402 людини. Тому більше... Виправдало себе, можна сказати. Так, та можна так сказати, так. Це стало дуже популярно, навіть в певного роду мейнстрім був. І в нас є в майбутньому планах це організувати навіть і фестиваль, але зараз у нас проблеми, ну, з фінансами, тому що ми всі молоді, нам кому 21, 23, 22 роки. Хто працює на Україні, всі знають, що в фінансовому плані тут важкувато. Організація, звичайно, вимагає деяких зусиль і, звичайно, фінансових витрат. Але поки в нас все вдається, наступного тижня в суботу ми також плануємо вечірку. Зараз ми відмінили на Пасху, тому що багато хто роз'їжджається по селах. Да. Хтось хоче до батьків. А можна десь в селі організувати? Ну, в селі не знаю. Ну, а як це взагалі бути новатором, організатором? Є такий великий ризик, що ти вкладеш там фінанси, енергію, час витратиш, а нічого не вийде. Як себе налаштувати, перебороти і все-таки робити? Звичайно, є який острах. Я, наприклад, перші 2 вечірки мені навіть не вдавалося, так сказати, відпочити. Всі мої друзі відпочивали, я переживав, що був порядок, тому що я розумію, якщо щось відбудеться там, відповідальність лежить на мені. І якщо щось не вийде, сразу данік, данік, данік. І тому перші 2 вечірки я посвятив в організаційному плану, а після цього вже, так сказати, я можу вже відпочивати, тому що кожна людина знає свою роботу. Охорона знає, що треба дивитися за порядком. Діджеї знають, що треба грати. Тобто все організовано. Так, і зараз вже все в цьому плані легше. Зараз ми тільки думаємо над ідейною частиною. Тобто ми хотіли би запросити когось зі Львова. Я думаю, що на наступний тиждень у нас будуть нові гості. А зараз бачимо фото Світлани, які були опубліковані 15 березня. Скільки захід зібрав, якого формату взагалі грала музика. По атмосфері фотографії я бачу, що дійсно досить людям весело, весело тут було. І так. Де проходила? Це в Закарпатті? Це зараз проходило в бункері. Відкрився в нас, ну, старе, так сказати, заведення, бункер. І він 4 роки був закритий. І ми спробували в ньому зробити вечірку. Але ми все рівно після цієї вечірки повернулися в Закарпатті. Тому що в Закарпатті, оце, так сказати, наш дім уже.
Бачимо вашу сторінку. Це саме тут всі деталі, наскільки я розумію, зібрані. Саме так, так вона і називається в соцмережі ВКонтакті. Ви раніше жили, напевно, клубним життям, якщо така сама ідея виникла? Ну, якщо чесно, то так. Але не все задовільняло. Ми дуже довгий період ходили відпочивати. І просто одного часу, я пам'ятаю цей день, як зараз, ми пішли в панораму, якщо я не помиляюся, і вийшли десь хвилиночок через 15, і просто чому грає музика кожну п'ятницю, кожну суботу одна і та сама? Невже важко змінити просто музику, якщо там прекрасне оформлення, прекрасний персонал? Просто змініть музику, і у вас вже буде більше людей, тому що зараз ера така, можна сказати, свободолюбива, і кожна людина дуже вибирає специфічно, яка музика їй подобається. Зараз технокультура найбільш є популярною у нас. То чому просто не зробити музику краще і завоювати людей? Ми неодноразово це говорили, один із наших діджеїв навіть грав в панорамі, але ніяких змін не було внесено. Тому я сказав, що хлопці, треба робити якусь свою двіжуху, так сказати, і вона вийшла, як ми бачимо. Я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі. Якщо є питання до нашого гостя, то пам'ятайте про те, що в нас працює пряма телефонна лінія 067-441-6633, а також соцмережа ВКонтакті, записані як телекомпанія М-студіо, там чекаємо на ваші СМС. А взагалі, чи по Україні популярні такі нестандартні заходи, нестандартні такі зустрічі, відпочинки і так далі? Зокрема, можливо, ви десь були, можливо, прийняли досвід з інших міст, з інших країн, областей, регіонів і так далі? Звичайно, в першу чергу це у Львові. У мене друзі організовують гіпногаус, називається, і текстура. У Києві це можна сказати, сама головна така тусовочка, називається «Схема». Вона відбувалася вже і за кордоном, і вона є популярною дуже між європейською молоддю. І європейська молодь навіть збирається в Києві, тому що вона є дуже чисельною, і вона, так сказати, являється ідейним наставником всіх інших таких вечірок. Дуже часто в нічних клубах відбуваються сутички, непорозуміння, тому що впливає алкоголь. От як бути на цих вечірках? Коли ви відповідаєте, коли ви є організатором, звичайно, вся відповідальність на вас. І чи бували якісь такі не зовсім нормальні випадки? Випадки, звичайно, бували різні, але мені подобається те, що люди, які туди приходять, навіть якщо вони такої зовнішності, так скажемо, специфічної, вони можуть бути лисі, вони можуть бути в спортивному костюмі, але вони там, нема таких ситуацій, як в звичайних клубах. От чому і ще подобається це молоді. Нема ніяких розбірок, нема ніяких питань один до одного, ніхто нікого не оцінює по зовнішньому вигляду. То неважно, як ти одіти, якщо ти тут, значить, ти вже є, так сказати, частиною нашої великої сім'ї, яка зараз тут зібралася для того, щоб відпочивати. Тому сутичок в нас, поки що серйозних ніяких не було. В принципі, всі один одного знають, це ж Закарпаття, це тим більше, це Ужгород, це велике село, так сказати. І нема ніяких непорозумінь на даний час. А над вдосконаленням цих вечірок, можливо, щось нове хочеться впровадити, можливо, з якихось причин воно не виходить впровадити, там чи фінансова сторона, чи технічна і так далі. Розвиток, тобто таких заходів, чи плануєте ще щось робити? В першу чергу розвиток нас торкається музикального плану. Кожного разу грає інша музика, і вона не повторюється. Тобто ми не хочемо, щоб, так сказати, клуби, які вже себе віджили, брати від них приклад. Ми хочемо постійно розвивати цю сторону. А в плані, можливо, будівлі, ми шукаємо зараз якийсь завод або склад. І, наскільки я знаю, 29 числа в Ужгороді буде відкриття нового арт-заводу. І, скоріше за все, ми плануємо там з ними, так сказати, сконтактуватися. Так, тому що це всі наші знайомі, друзі. І будемо, напевно, влаштовувати вечірки там. І це вже добре, що в Ужгороді навіть з'явиться такий арт-завод. В Києві він є давно. І всі люди такого типажа, так сказати, неформатного, то вони всі там збираються, всі між собою спілкуються. Так само і у нас. У нас є багато друзів, які вже мають свої справи, вже мають деякий бізнес, але вони все рівно туди приходять, тому що це наше оточення, це наші друзі,
Це наші знайомі. Дивіться, по собі я знаю, що якщо ходити в клуби, там одна і та сама музика, один і той самий діджей саме набридає, тому що приїдається один той смак, одні і ті пісні там по кругу. Чи вистачає саме діджеїв, професіоналів з кадрами, як у цьому плані? Ну, аби людям не набридало, розумієш, що треба урізноманітнювати. Чи завжди це виходить зробити? Ну і що означає насправді хороший діджей? Ну, поки що виходить. Нас навіть сутички були за те, хто буде грати. У нас дуже багато так, в музикальному плані розвинутих молодих осіб. Наприклад, на самій першій ми взагалі не очікували, що будуть люди, якщо вже з цього почати. Ми хотіли зробити, так сказати, тусовочку для своїх. Так, ну дійсно, так і планувалося. Ми розраховували на 100-150 чоловік, просто щоб там і оренду, і за звук віддати, і все. Нам не треба ніяких цих. А тут прийшло дуже багато людей, просто ми не знали, що робити, звідки. І так продовжувалося всю осінь, звичайно, зимою було важче. А діджеїв спочатку було у нас 6 за один вечір. Тобто, якщо у звичайних клубах 1-2, то у нас 6, щоб кожну годину була інша музика. Потім їх стало 3, потім їх було 4. І ми намагаємося кожного разу, щоб була якась нова людина. У нас вже були гості зі Львова, які мають таку ж саму вечірку у Львові. Uh-huh. І вони сказали, що їм по атмосфері набагато більше подобається на Закарпатті. Каже, у вас люди набагато такі, у Львові, каже, дуже сухі якісь. Вони просто відпочили і пропали. А у нас можуть сидіти ще до 6 ранку на тому ж місці, спілкуватися між собою, шутити, один може десь спати. Але всі себе відчувають, так, як сказати, як вдома. Так. Оце от саме головне. Якщо так брати узагальнювати, на вашу думку, чи вдався дійсно проект? Чи отримали те, що очікували з самого початку, як його тільки запускали? Можливо, з якимись такими труднощами, як ви казали, щодо апаратури, саме щодо фінансування, це дійсно на оренду вам бракувало. Загальна така думка, чи все вийшло, все ж таки те, що хотілося? Ну, не можу сказати, що абсолютно все вийшло, бо ну, життя – це постійний рух. Так само і все, що ми, так сказати, собі поставимо за ціль, воно має мати постійний рух. Повністю ми не задоволені, але люди задоволені. Але ми маємо постійно сумніватися в тому, що ми робимо, для того, щоб знаходити ідеальні плани. Перший рік, так сказати, у нас вийшов. Дійсно, у нас було багато людей, але потрібно далі чимось зацікавлювати людей, щоб вони, їм було цікаво завжди. Багато проєктів себе просто виживають через півроку, через рік, через два, тому що вважають себе дуже успішними і так далі. У нас такого немає, ми хочемо завжди бути на рівні з людьми і завжди заціпляти, так сказати, молоде оточення. А чи є, у мене ще є питання, а чи є якась самовпевненість, що ні, все пройшло круто і нікого не буду слухати, навіть якщо там якась критика буде звучати? Чи все ж таки робити висновки об'єктивно, зібравшись там, можливо, з командою, почитавши відгуки, коментарі в соцмережах і так далі? Ну, у нас періодично відбуваються суперечки на рахунок ідейного плану. Один говорить це, другий то, але ми потім сідаємо і знаходимо об'єктивне рішення цим проблемам. І, в принципі, доходимо до якоїсь цілі, і воно вдається. У нас були навіть сутички між діджеями, і один більше ніколи в житті не буде грати, тому що була, ну, переоцінка особистості. Треба розуміти, що це не фінансовий проєкт. Це так прозвучало, ніколи більше в житті. В вашій команді не ну, буде. Ну, але він більше просто ніде не буде грати. Ага, просто буде займатися іншими діяльністю. Думаю, ви говорите, ми, а скільки людей працює в команді і хто за що відповідає? Так, адже складна робота. Крім того, що домовитися з діджеями, це апаратура, це оренда, це піар в соціальних мережах і так далі. Яка у вас команда взагалі, хто заснував, як вона взагалі змінювалася? Можливо, там з вас одного почалося, перейшло там до 6, 10, 50 і так далі. Ну, взагалі, головним організатором є я, далі в нас є Юрій, який відповідає за фотографії, за зйомки, також є, ну, по іменах, напевно, не буду перераховувати, але по кількості це буде до 8 чоловік, до 9. То в мене є, наприклад, якась ціль, я не знаю всі сфери абсолютно, я раджуся з одною людиною, з другою, з третьою, з четвертою. І один робить це, другий це, третій це, і так виходить, що все добре, в принципі.
Ви організатор, ви заснували, але, можливо, буває таке, що у вас виникла ідея в голові, вам вона здається шедевральною, це треба втілити в життя, але інші кажуть, що ні. Не підтримують. Що робити в таких випадках? Чи бувають такі випадки? В таких випадках ми шукаємо якийсь вихід з ситуації. Бували навіть такі ситуації, коли я був не правий, і тоді я казав, що ми це не будемо робити. Тобто дослухаєтеся? Так, звичайно. Ну це ж, я вже хотів якраз наголосити, що це не комерційне об'єднання. У нас нема цілі заробляти тільки гроші. Так. Для нас саме головне, це щоб люди були довольні і щоб їм було що робити. Тому що зараз важка ситуація для молоді, як і в країні, так і у нас в області, так сказати. Важко і з роботою, важко з цим. І не хочеться молоді грузитися вже на началі свого шляху, так сказати. Так. І вони вже можуть собі десь відпочити, поспілкуватися і забути про свої буденні справи, буденні проблеми. І це саме головне для нас зараз. Але все-таки якийсь дохід, але приносить уже. Ну, ми його відразу використовуємо на організацію і для страховки, в першу чергу. Тобто вкладаєте вже в справу? Так, звичайно. А ще хотів вас запитати, на вашу думку, чи молодь задоволена взагалі рівнем, можливо, дозвілля на Закарпатті саме? Чи вистачає там певних закладів тематичних і так далі? Чи всі вони на якісному рівні дійсно, що хочеться прийти, відпочити і так далі? Думаю, що не задоволена. Ну, в першу чергу, я сам спілкуюся із ними. І я, наприклад, не задоволений. Тому що якщо б були можливості, був би постійний заклад, який би функціонував для молоді, який би був оформлений в сучасних тенденціях, по сучасному стилю, але дуже мало таких місць. У нас може бути десь 30-40 тих же пабів, тих же різних заведень, але для молоді одне-два. Оце дуже... дуже погано, тому що молодь – це наше майбутнє. Ніхто за нас не думає, якщо чесно. Якщо самі не подумаємо. Якщо ми самі не подумаємо, просто. Я дійсно зустрівся із такою точкою зору, що якщо ми собі не допоможемо, нам ніхто не допоможе. Просто, якщо б ми це не придумали, що би робила молодь? Нічого би не робила. Куди би ходила? Каже, ми би просто ніякі п'ятниці, суботи не проводили належним чином. Це було або на вулиці, в кращому випадку, або на квартирах би пособиралися, каже, і все. Ніякого розвитку би не було. Треба більше робити для молоді. Я думаю, що держава в першу чергу про це має думати. Якщо вона хоче виховати правильну молодь, вона має її виховувати вже з років з 15, з 16. Але ніхто за ними не дивиться, якщо чесно. І це дуже погано. І дуже прикро. Коли думали, планували реалізовувати цей проект, чи були у вас вагання, можливо, якісь, що він може стати неуспішним і він може стати провальним? Бачимо тут показник, що ви кажете, 450 людей в середньому там приходили саме на такі паті, можна сказати. Чи думали, що щось може не вийти? Звичайно. Страхи, можливо, були присутні. Я ще така людина, я завжди сумніваюся в тому, що я роблю. Я думав на першу взагалі не приходити, я сказав, кажу, боялися, так? Я дуже переживаю, кажу, я залишуся вдома, а ви, кажу, проведете, скажете, що там буде. Кажу, ти що, ганяєш? Ну, дайте онлайн-трансляцію. Так, але все нормально, звичайно, я дуже переживав, не знаю, скільки нервів на це все пішло. А зараз є переживання? Зараз не дуже. Зараз є, ну, є ціль, це утримати ту аудиторію, яка є зараз, і почати її збільшувати. І прибільшити. Так, зараз середня кількість приблизно 200 чоловік, які приходять. Тому що осінню було більше набагато, адже наші друзі, які працюють за кордоном, вчаться за кордоном, вони всі були в місті. А вони потім на початку жовтня, за жовтень, за листопад всі роз'їхалися, дуже багато людей. Ну і вже період подорослішання якийсь відбувається. Дехто вже більше зайнятий на роботі, але намагаємося, ми робимо приблизно один раз в три тижні, один раз в місяць, щоб було всім зручно перейти, зустріти старих знайомих, поспілкуватися, відпочити як в старі добрі, як то кажуть. Але ці вечірки не завжди тематичні. Ну, у нас немає такого поняття, як тематика. Так, тобто, як місце проведення – це вже тематика. Це бетон і більше нічого. Бетон, от ми зробили, просто приносиш один стіл, там чотири колонки, там чотири колонки, бетонні стіни, все, більше нічого. І пару поддонів, просто, щоб люди посиділи. Саме головне – це атмосфера. Нема ніяких прикрас. Це вже на підсвідомому рівні люди розуміють, що ніхто нічого не хоче там показувати. А дівчата у вас в команді працюють?
Є, так, звичайно. І нема прикрас? Це дивно. Ну, я маю на увазі, нема прикрас у самій будівлі. Ну, а дівчата, вони вже прикраси самі по себе. Це вже до речі, а чи є з ким вам конкурувати в Закарпатті? В Закарпатті? Ну, є, звичайно. Тобто є? Але зараз так, ну, не дуже є конкуренція. Ну, я вже очікую, надіюсь, вона з'явиться. Крім того, що саме проводяться такі вечірки, пам'ятаю, ще гурт відомий, був неодноразово у нас в гостях з міста Львова, «Дике серце» називається. Якщо не помиляюся, в них також на Закарпатті, на видавництві Закарпаття був під відкритим небом концерт. Як часто приходять саме, проводяться концерти, якщо ви в курсі, звісно ж таки? Я був на цьому концерті, і там було не дуже весело. Ну, добре, що вони нас не чують, вони зі Львова. У нас інше оточення просто. У нас не ті люди, які люблять от таку музику. У нас більше вже в цьому плані більше на технокультуру орієнтується молодь. Тому там, ну, в нас на видавництві також у наших діджеїв була вечірка, і вона зібрала в 3 рази більше людей. Там було 394 людини, якщо я не помиляюся. Також в мене питання щодо музики. От я, до прикладу, знову ж таки повернемося до клубів. В клубах саме тематично. Там музика 90-х, 80-х, 2000-х і так далі. Як у вас підбирається музика, правильно який підбирати, чи є конкретно, так як саме я казав, сьогодні у нас музика 90-х і так далі. Поп-рок сьогодні у нас там, не знаю, які ще напрямки. Ну, у нас фігурують декілька стилів. Це техно-рейв, діп-хаус, дарк-техно і техно просто. І тех-хаус, якщо я не помиляюся. І міняти треба, ну, по відчутті. Тобто в діджеїв є список пісень або хто там грає вживу. І вони відчувають по атмосфері, що треба додати, а що ні. І хто відчуває, той і грає. Фактично із діджею. А хто не хотів старатися для людей зробити правильну атмосферу, то більше не бере участь у цій вечірці. Ого, навіть так. Наступна вечірка на коли запланована у вас? Що буде, які діджеї? На суботу, на наступний тиждень. Ми думали або п'ятниця, або субота, скоріше за все субота. Ну, думаю, що з Львова в нас буде гість. Точно я не можу сказати ще склад, тому що мені треба за ці 3 дні, то дуже багато хто святкує ще. Треба з усіма поговорити, хто буде в здравому смислі. Ну, щоб спланували, чи можуть на суботу виступити. І думаю, що буде 4 діджеї виступати, як завжди. А, наприклад, чи були такі випадки, коли домовляєтеся з діджеями, в нього там щось сталося непередбачуване, він не може прийти. Ви проанонсували, вже люди чекають, до прикладу, а він там скасував виступ. Такого не бувало. Чесно, ну, не знаю, чи це добре, чи погано, але такого не бувало. Але всі орієнтуються. Якщо, наприклад, знають дату, то до цього можуть готуватися тиждень. Я вже знаю, що я в кінці тижня піду на Машу. Все, окей, всі плани відкладають назад, тому що це рідко, но мітко, так сказати. А, до речі, чи є в планах, можливо, колись там відкрити свій власний клуб? Такий також, можливо, нестандартний якийсь. Також є саме плани, назвою. Є плани, але нема можливостей. Ну, в майбутньому, надіємося, вони з'являться. Я також дуже надіюся, тому що я багато з ким спілкуюся, і я бачу, що не вистачає місця, де б людям просто зібратися. Це вже багато тисяч років. Саме головний контакт між людьми – це спілкування і збори. Люди між собою спілкуються, якісь теми обсуждають, мають дискусії, мають якісь цілі, вони ними діляться, і так і відбувається розвиток. А якщо цього нема, то розвитку також не буде. Щодо Машрум, ми говорили про гриби, саме ви говорили, що десь від них, можливо, назву перейняли і так далі. Як вам взагалі цей гурт? Цікава просто ваша думка. Остання пісня «Тает льод», популярна, яка ще буквально тиждень-два тому лунала просто з усіх усюд, де можна було почути, там її чула. Як вам цей гурт? Ну, пісня дуже скоро набридла, якщо чесно. Дійсно, 4 дні. Але осідала в голові. Так, вона в голові засідає. У них дуже правильно вибрані біти, у них дуже правильні. Ти відчуваєш, ти вже коли чуєш, ти хочеш відразу танцювати, хочеш щось робити. Але вони як дуже скоро сподобалися, так дуже скоро і набридли. Потрібен час, щоб їх знову полюбити, так сказати. Я їм колись писав, я хотів, щоб зробити… Про співпрацю? Да, так. Гриби на грибах, розумієте, машем на машем. Це було дуже… Ну, людям по тематиці би сподобалося. Але коли я… Не відповіли. Ні, вони відповіли. Але гонорар цікавий просто дуже був.
Я не знаю, скільки треба вечірок зробити, щоб її оплатити. Щоб оплатити одну їх. Так. Дійсно, ось таке. Ну нічого, вони... можливо, згодом колись вони випустять новий хіт, і ви їх обов'язково запросите, а ми обов'язково приїдемо, правда, Женя? Обов'язково завітаємо до вас. Ну, а дякуємо сьогодні, що завітали ви до нас. Ну і наостанок, що побажаєте Закарпатті. Побажаю в першу чергу владі не забувати, що молодь – це їхнє майбутнє. І що їм після себе треба передати естафету. Так, естафету молоді. І щоб ви не забували, що для молоді треба старатися щось робити. Як мінімум, якщо там вже важко відкрити якісь робочі місця, то зробіть щось просто для молоді. Я думаю, що ресурсів вистачає і в області, і в підприємців. Просто зробіть щось для молоді. Їм буде цього достатньо. Я приєднуюся до вас і повністю вас підтримую. Спасибі, що завітали до нас в гості. Нашим глядачам, я нагадаю, Даніель Гриньов був у нас, організатор проєкту «Машрум». Отож, якщо любите такі нестандартні вечірки, звертайтеся до Даніеля, він підкаже, розкаже, де, що і коли. Ми будемо продовжувати далі і через декілька хвилин зі Світланкою традиційно повернемось до вас.